Поліція Гонконгу затримала щонайменше 40 осіб біля урядового комплексу. Його вночі намагались заблокувати з усіх боків маніфестанти. Спроба переросла у чергові сутички з поліцейськими, які застосували кийки та перцевий газ. Деякі маніфестанти відбувалися парасольками, що стали символом протестного руху у Гонконгу. Надходять повідомлення про поранених і постраждалих. Нічне протистояння з поліцією стало найбільш запеклим від початку маніфестації, що не припиняється у цьому автономному районі Китаю і колишній британській колонії вже 2 місяці. Ми не озброєні, тоді як вони застосовували проти нас усе, що мали. Багато людей отримали поранення. Ми тримаємося, хоча вони, як виглядає, не збираються відмовлятися від насильницьких дій. Напруження в Гонконгу зберігається. Нові сутички маніфестантів з поліцією відбулись у торговельному центрі неподалік урядового кварталу. Дороги залишаються відкритими для руху транспорту. Однак урядові будівлі призупинили свою роботу. Парламент Гонконгу скасував засідання. Упродовж 2 місяців маніфестанти, переважно студенти, вимагають проведення прямих виборів керівника Гонконгу. Натомість Пекін прагне призначати кандидатів, які мають взяти участь у голосуванні.